Дякую, пане Сергію. Відповідь однозначна, точно така. Точно так. Я, на прикладі, навіть тих людей, які близько мені знайомі, розумію, що бачачи, як змінюються правила карантину, що вони послаблюються, люди вирішили, що, мабуть, вже карантину не існує і можна вести себе легше. І навіть на мої зауваження, що чому ти прийшов без маски до мене в кабінет, коли я в зоні ризику, тому що я часто відвідую медичні заклади, крім того, бачуся з великою кількістю людей. Так. Та вже вроді все гаразд, вже дозволили, відкрили і торгові центри, і метро, то, мабуть, в тебе в кабінеті безпечніше, ніж в метрополітені. І далі з тими самими людьми, далі відбувалася ситуація, коли захворіли вже близькі до них люди, і тоді вони вже згадували, скільки разів я з ними бачився, а чи їли ми там з різних тарілок чи з однієї, чи пили ми воду з однієї бутилки. І я вже тоді мав можливість запитати, пам'ятаєш, ми кілька днів тому говорили, і ви казали, що вже коронавірус десь далеко. Ні, друзі, коронавірус недалеко. Ми дійсно мали підстави для того, щоб зменшувати навантаження і послаблювати карантин. Але після кожного послаблення, наприклад, коли ми кажемо, що ми дозволили відкрити дитячі садочки, далі йде дуже багато важливих пунктів, які кажуть за умови дотримання. Угу. І далі перелік, що потрібні обов'язково засоби індивідуального захисту, що це не більше стільки дітей в групі, що це вулиці, що це як мають перевірятись вихователі, обов'язковий температурний скринінг. І ще багато-багато всього. От я дуже прошу, користуючись нашим ефіром, кожного киянина, читаючи новини, а рекомендую користуватися або офіційним сайтом МОЗу, або слухати брифінги міського голови, після того, коли ви чуєте про послаблення, обов'язково дивіться, за яких умов. І звертайте увагу, що ці умови не для проформи там записані, а ці умови дійсно можуть врятувати вам здоров'я, а в деяких випадках навіть життя. Це довгий спіч, але наболіло мусив про це говорити. Ну, пане Володимире, кому як не вам? Ви ж знаєте цю тему з перших джерел. Насправді, таке от запитання в контексті теж ми інформацію цю давали останніми днями і з МОЗу, і в тому числі і під час брифінгів міського голови лунала новина про те, що Київ весь час знаходиться десь на межі того славнозвісного коефіцієнту, який дає можливість там послаблювати карантин, виходити на новий етап. В принципі, з огляду на можливий варіант розвитку подій, чи можливе відкочування з більш такого високого рівня послаблення карантину на попередній, на те, щоб знову більш жорстким була ситуація, там транспорт зупинити, взагалі такий сценарій працюється, опрацьовується? Питання надзвичайно актуальне і надзвичайно неприємно мені на нього відповідати, але я повинен бути відвертим і казати, що послаблення було зроблене в зв'язку з тим, що дозволяла епідеміологічна ситуація. Якщо ця ситуація погіршиться, повинні ми розуміти, що однозначно будуть прийняті рішення відповідні, і вони призведуть до того, що умови карантину будуть жорсткішими. А чи станеться це, чи не станеться, залежить в першу чергу від самих людей, яким чином вони будуть дотримуватись тих рекомендацій, які дають нам епідеміологи, які дає нам МОЗ. І ми стараємось з усіх джерел, з яких можемо доносити це до людей, що вірус не відступив, він поряд. Ми повинні розуміти, що економіка надзвичайно важлива. І ми повинні робити все можливе, щоб вона розвивалася, люди мали можливість заробляти свої кошти. Але з іншого боку, ми повинні розуміти, що життя і здоров'я людей – це ні трішки не важливо. І дійсно, це дуже тонка межа, яку всі ми повинні відчувати і робити все можливе, щоб вона не була розмитою. Вчора ми почули цифру, 73% закладів громадського харчування в той чи інший спосіб повернулися до своєї роботи. Як би ви оцінили ситуацію з реновацією, повернення до роботи в Києві, бізнес-структур, малих підприємців і так далі? Не тільки громадського харчування, а взагалі. Є відчуття, що люди почали повертатися до життя? Ви знаєте, тут я більше сповнений оптимізмом, тому що я дуже багато їжджу і бачу на свої очі, як це відбувається.
переважна більшість бізнесу київського дуже відповідально підходять до відкриття в період після карантинного. Так, ми маємо випадки, коли це халатне відношення, безвідповідальне. Ми всі бачимо, бо це викладають кияни в Фейсбук, інші соціальні мережі, і такі приклади широко відомі. Але я хочу тут подякувати знову ж бізнесу відповідальному, який в своїй переважній більшості дотримується всіх рекомендацій, і я впевнений, що їхні клієнти, які користуються їхніми послугами, захищені і будуть здоровими. Це дуже важливо, і це якраз дає певну долю оптимізму, яка не дала мені можливість відповісти одразу ствердно на ваше запитання, що карантин можуть повернути до більш жорсткіших заходів. Пане Володимире, я все ж таки більше до транспортної площини, тому що коли не працював громадський транспорт і не працював столичний метрополітен, то якраз кияни і гості то відчули вже сповна, так би мовити, наскільки важливо і наскільки затребуваними є оці види транспорту. Я зараз просто дивлюсь на, записав собі вашу фразу, за умови дотримання. І дивлюсь інформацію від прес-служби столичного метрополітену, що людей стає щодня все більше і більше, але оці правила, оці норми, там рукавички, ну може не в кожного, але маски в кожного, воно якось спрацьовує. То просто ваша думка, в метрополітені спрацьовує, а в парках, наприклад, не спрацьовує. Від чого це залежить? Від людей залежить, від якоїсь кампанії інформаційної залежить. Ну от хочеться зрозуміти, бо парки теж можуть, не дай Бог, закрити, і метрополітен, якщо там буде вже абсолютно не така ситуація, як вона на сьогодні, а цього би, ну, ви ж розумієте, як мінімум би не хотілося. Від чого або від кого це залежить? Прошу, будь ласка. Пане Сергію, залежить від цілого ряду факторів. Повинні це розуміти з вами, так само, як повинні розуміти, що ризик зараження в вагоні метрополітену і ризик зараження в парку є відрізняються значно, тому що на свіжому повітрі при ультрафіолеті, хоча не можемо зараз, на жаль, констатувати, що дуже багато сонця в столиці, але все-таки вірус уживається значно гірше в парку, ніж в метрополітені. Тому, знову ж таки, це вже вдячність киянам. Дуже рідко ми фіксуємо факти, коли хтось хоче зайти без маски до поїзду метрополітену і швидко виправляємо цю ситуацію. Натомість і сюди зосереджені основні сили. Натомість зосереджуватись на тому, щоб переконати, що всі люди в парках, в масках, не вважаю, що це є доцільно і таким, що відповідає здоровому глузду. Тому що люди, які гуляють в парку невеликими групами, там по двоє чи з дітками своїми, і не дають можливості там діткам між собою гратись на дитячих майданчиках, а нагадаю, вони ще закриті на даний момент, вони не настільки наражені на небезпеку, як ті люди, які вранці, в годину пів добираються до роботи, і тут вони дійсно зобов'язані бути в масках, щоб берегти себе і тих, хто навколо. Пане Володимире, от Сергій якраз за громадський транспорт, я, якщо можна, за автомобілі, ну, оскомину вже набило слова про те, що купа машин на дорогах, корки, тощо. Я трошки інше. Ну, да, ну, і люди кажуть, що ми себе більш безпечно почуваємо всередині свого автомобіля, аніж в метро, і тому зараз на дороги виїхало те, що стояло роками в гаражах, там, чи в родичів, позабирали геть все. Таке враження, що у нас весь тут автопарк від Радянського Союзу до і далі. Але вчора ж запровадили оцю автоматичну фіксацію порушень швидкісного режиму, як перший етап. Прозвітували про 50 тисяч плюс там цих порушень на там гроші. А київська влада тут як в цьому процесі себе почуває? Це ж є якесь надходження для громади всього чи немає? Як ця структура працює взагалі? З приводу процесу надходжень не було в міської влади, коли ми впроваджували і розуміли, що у нас має бути розумне місто, і ми повинні розуміти, коли мали скарги, що є люди, які собі дозволяють їздити по бульвару Лесі Українки на столичному шосе швидкістю за 200 км за годину, то ми маємо цих героїв знати в обличчя.
І такої мети досягнуто. Немає мети в міста заробити на безпеці містян. Основна мета, і вона в рази більша, це забезпечити безпеку людей на дорогах і мінімізувати смертність, яка, на жаль, в Україні досить є високою на дорогах. Я впевнений, що такі нововведення попливають на ці показники, але зможемо про це говорити вже з часом, коли будемо порівнювати статистику, яку ми мали до введення системи, яку отримаємо після. Також я здебільшого якісь не дуже райдужні новини розказую, спробую розказати чогось кращого, бо якщо раніше міська влада зверталась до всіх, що ми вкладаємо велику кількість коштів у громадський транспорт, і, будь ласка, залишайте свої автомобілі на в'їздах до міста, чи не користуйтесь ними в принципі і пересідайте на громадський транспорт, то зрозуміло, що рішення уряду про закриття метрополітену і обмеження громадського транспорту точно не сприяло таким закликам від міста. Але з позитиву ми можемо констатувати, що в нас в рази збільшилась кількість людей, які користуються велотранспортом. Не в відсотках, не там в якихось абсолютних цифрах, які є незначними, а саме в рази збільшилась кількість людей, збільшується кількість велопарковок як біля державних структур, так і біля приватних офісів, збільшується в десятки разів кількість прокатів велосипедів, а це дасть можливість місту потрішки переходити до такої системи громадського транспорту, яка зараз активно використовується в Європі. Це менш загазоване повітря і це більш безпечні дороги. Тому навіть в тій біді, в якій ми жили в умовах жорсткого карантину, невеличкі плюси, але ми їх також маємо. Пане Володимире, ми, спілкуючись з вашими колегами по Київраді, частенько тут запитання їм ставимо, коли наступна сесія буде Київради, які питання ключові, так би мовити, будуть виноситися на обговорення. Ну, відповідь така, ну, чітко не знають. Ви, як людина, яка є секретарем, ви ведете Київраду часто, то, можливо, ви більше знаєте, коли ж буде наступна сесія і які питання виносяться. І я не можу не дозволити собі не поцікавитися у вас, що думаєте про місцеві вибори і про нові оці правила. Бо деякі ваші колеги кажуть, що вже не буде там округів, а мікрорайони якось так нівелюються, і депутати, які вже будуть в Київраді наступні, вони будуть райони представляти. Тобто там все якось так міняється, партизація більше вже йде, ухил в цей бік. Одним словом, новацій купа. А от що людям, киянам простим, да, від оцих всіх змін буде, отут якраз цікаво від вас би і почути. Прошу, будь ласка. Дякую, пане Сергію. З приводу анонсу пленарного засідання, вчора ми обговорювали на нараді з київським міським головою можливість проведення такого засідання. Якщо не буде ніяких форс-мажорів, я маю на увазі якраз епідеміологічну ситуацію, то в другій половині цього місяця буде проведене пленарне засідання. Питання в нас накопичилось вже величезна кількість, і це питання, які там, мабуть, в першу чергу стосуються медицини, стосуються бюджету для того, щоб були кошти на це все, інфраструктури, освіти. Там практично кожна галузь вже накопичила ряд питань, які потрібно вирішувати. І я прогнозую, що в цьому місяці більша частина цих питань буде проговорена міською радою. З приводу виборчої кампанії, дійсно, ми проаналізували виборчий кодекс, фактично ми вже з ним живемо півроку і повинні готуватись до того, що вибори, які незабаром відбудуться, будуть відбуватись саме по нових правилах. Я скажу відверто, я досить скептично ставлюся до нього. Дуже багато громадянське суспільство говорило про те, що мають бути відкриті списки, але той формат, в якому ці відкриті списки запроваджені, не дають мені глибокого переконання, що саме виборці виграють від того якісного складу, який буде в Київській міській раді. Дуже важливо буде, щоб виборці вибирали не ті партійні бренди, які з'явилися і обіцяють швидко принести чудо, бо, на жаль, ми вже потрішки починаємо розуміти, як би нам не хотілося в це вірити, що чуда не буде. Чудо може відбутись тільки, коли системну роботу роблять професійні люди.
виборці мали можливість бачити, хто з депутатів якісно працював, які політичні сили надавали перевагу саме професійним кандидатам, а які дуже красивим, але тим обіцянкам, які не збуваються. Пане Володимире, ну буквально два речення, ну я ж не можу вже не продовжити. От ви були другий в Києві, другий за ліком, який набрав найбільше голосів. Перший був Олесь Маляревич, потім ви. От вам що допомогло більше? Ваша впізнаваність, да, і ваша конкретна робота? Чи все ж таки прапор політичної сили? А без цього так само ви б не змогли просто балотуватися в депутати Київради? От що було, так би мовити, визначальним, ну, визначальним, да, визначним, так би мовити, в цій вашій кампанії? Коротко дуже. Дуже коротко. Ви бачили, що в одній тій самій політичній силі одні депутати набирали сотні голосів, а другі тисячі, результати відрізнялись в рази. Тому я впевнений, що тільки професійний склад, яка би політична сила не йшла, якщо вона не має в своєму складі професіоналів, вона проречена рано чи пізно на поразку. Ба більше, та політична сила, яка набирає професіоналів, рано чи пізно буде нарощувати свій вплив в столиці. Пане Володимире, щиро дякуємо вам за спілкування, за участь у нашому спеціальному проєкті. Володимир Прокопів, заступник Київського міського голови і секретар Київської міської ради, щойно з нами був на прямому зв'язку, на відвертому спілкуванні. Дякуємо вам щиро, пане Володимире.